Загальний страйк у Каталонії розпочали обурені протестувальники через ув'язнення колишніх лідерів регіону. У Барселоні через протести закрили найвідоміший храм міста Саграда Фамілія. У ці хвилини наймасовіший мітинг відбувається в Каталонії. Ви бачите, зібралося десятки тисяч людей, аби захистити лідерів, які обіцяють новий референдум про незалежність регіону. Усе відбувається мирно, хоч поліції зігнало дуже багато. Правоохоронці остерігаються безладу. Другу ніч поспіль Барселона просто палає вогнем. Днями барикад із дощок, шин та картону. Особливо популярні серед мітингарів фаєри та коктейлі Молотова. Як відбувається протест, далі в сюжеті. Тисячі туристів не можуть потрапити до візитівки Барселони, храму Саграда Фамілія. Його закрили через протести каталонців. На п'ятий день учасники акції перекрили головні автомагістралі, що ведуть до міста, і оголосили в регіоні Каталонія загальний страйк. Вони вимагають звільнити 9 колишніх лідерів регіону, яким Верховний суд Іспанії підписав вирок від 9 до 13 років за ґратами за проведення 2017 року референдуму за незалежність Каталонії. Це сором. Людей посадили у в'язницю, бо вони дали нам бюлетені для голосування. Вони зробили це, бо отримали мандат від тих, хто за них голосував. Тому ми такі розлючені. Єдине, що ми хочемо, вирішувати наше майбутнє. Тим часом колишній лідер Каталонії Карлес Пучдемон здався бельгійській владі після видачі ордера на його арешт в Іспанії. Від правосуддя на батьківщині нині він переховується в Брюсселі, але його заарештувати відмовилися. Столична прокуратура вважає ордер недійсним, бо написаний він іспанською, а не однією з офіційних мов Бельгії. Нинішній президент Каталонії Жоакім Тора насильство в Каталонії засуджує, але вирішення проблеми бачить у новому референдумі за незалежність. Це має бути момент спокою та безтурботності. Насильство не те, що характеризує нас, і воно ніколи не характеризувало наш рух за незалежність. Ми маємо пояснити світу наші плани за допомогою діалогу та не насильства. Уночі в Каталонії було гаряче. Десятки тисяч обурених демонстрантів перетворили вулиці Барселони в суцільний безлад. Протестувальники зводили барикади, трощили вітрини, палили на дорозі сміттєві баки. Поліція марно намагалася зупинити їх. Між ними спалахують сутички. У Жироні розлючені люди заблокували залізничну станцію на іспансько-французькому кордоні. Каталонські сепаратисти жбурляли у правоохоронців каміння та пляшки із запалювальною сумішю. Ті у відповідь гамселили протестувальників палицями і стріляли по них гумовими кулями. Від початку протестів травм зазнали сотні протестувальників і поліцейських. Учасники акції збираються організовано за допомогою соцмереж і спеціального мобільного додатку. Йти з вулиць не збираються, доки їхні вимоги не будуть виконані. Олександра Чернишук, Спецкор, 2+2.